Добрий день. Где ты? Добре, добре, заходіть до хати. Вже. Сколочки. Так, поставимо тут. Слава Ісусу Христу. Героям слава, радий вас бачити. Вітання. Нас гості. Слава Ісусу Христу. Слава Велике Богу. Так, я до вас. Любомирові прийшла, бандероль прийшла. Треба, щоб людина підписалась. Раді, добре. Дякую. Так, де я маю підписатись? От, будь ласка. Так, відносно. От тут, де зверху. Треба ставити. Дата, підпис. І все. Як завжди. Прекрасно. Так, є, підписалась. Ви, напевно, змерзли, може, кави, чай? Трохи є. На вулиці холодно, та вас тут в хаті тепло. Ну, треба. Присідайте. Дякую. Чай можеш ще до чаю кушати такого? Ви ще ще зігріє? Ну, та як скажете, давайте вже не відмовляємося, ні. О, що у вас файного? Та все добре. Отак можна посолити. Можна посолити, почекувати. Так, то ми розставили. О, дякую. Дякую. Дуже дякую. Але то гаряче. Треба холодніше було дати. Дайте я вам долину води. Я повний. Злию долину. Та вже почекайте. Ложка закопалася. Давай, замішай. Ложка закопалася. Що, у вас багато ще роботи? Ще трохи є. Ще трошки є, але вже так. Майже закінчені. Тут до вас ще... Пару хат буквально сусідам тут і вже якби. Та сьогодні так, ну, відносно, бо буває дні, що більше того всього роботи і тут, а сьогодні так менше, але якось справляємося. Друже, і погода дозволяє, і погода. Ну що, давайте. Зігрітися за перемогу. Дуже смішне. Ага. Там. Беріть, що можна. Бачите, ви кажете, війна, дай Боже, вона завтра закінчується. Але ти розумієш, наскільки ціна важка, що навіть якщо вона завтра закінчується, то скільки сиротів, скільки... Треба подякувати і підтримати на наші солдати. Треба. Треба підтримувати. Наше Любомир. Наше Любомир, де наш герой, є. Ще раз дякуєш. Треба молитися, щоб... Наш герой. Дякую. Та я викажете, бо там секунди мене не було, тут просто важко уявити, як це було. То ви кажете, далі було то і то все, і воно так. Ми вже тут згідні на все, лиш би там було легше. Тут ми вже згідні і в голоді, як ти кажеш, лиш би там ті діти. Ви кажете, людині не вгодиш, там падає дощ, хочеться сонце світи, сонце хочеться. Я не подумаєш, я приїхав до України, я 7 років. Вже 7 років тут, так? Бачиш, одна війна. Яка війна? Не війна. Маленька, ну. На війна дуже велика. Ну, бачите, таке час десь нас вибрав, що ми мусимо давати відпор ворог. Ворог наш потужний і тут. Наші італьяни сказав мені один італьян. А чому ж то війна? Прийде Путін? Так, добре. Ти маєте ката, ти маєте машина, жінка. Прийде штупра твоя донечка, жінка, і потім дати і сказати, що ката машина є моя. А, добре.
І ти не вільно, де подумаєш, що ти хочеш. Подивися, що ти хочеш. Треба... Добре? Дурний. Ніхто там не задумався на тему.